Наче? Да. Ми бійці стрілецької частини А-7085, перший Вінницький стрілецький батальйон Збройних сил України. Третя рота. Все, що з нею залишилося на даний час, які вийшли з оточення. Яке число вчора було? 3 місяць. Травня. 3 травня 2002 року. 22-го. 22-го. Нас сюди привезли 26 квітня, завезли в сектор. Як нам сказали, на яку лінію оборони? 3-1. А получилися 1-0. Проти градів, мінометів, фосфорних, касетних, авіації, БТРів, танків, міномети. Все, що є на озброєнні, касети Російської Федерації. От з цивом во. Підніміть, покажіть, з чим ми воювали. І по 2 гранати. Одна Ефка. Артподдержки не було. Ні, Навіть не всім по 2. Тепер прийшли нас обратно, хочуть туди пхати. Тихо. Без нічого. Вот таких броніках. Вийдіть, покажіть свої броніки. На стяжки ми набрали, скручували, во, порвані всі. Розлазяться, пластини тут вилазять. Тихо, тихо. На стяжках тупо. О, плита ось вилазить, дивись. Показуйте, знімайте. Плитоноска саморобна, ну і плита. Хер знає, яка плита. Яку? Цю? Покажи діда, зніми броню. Ну зніміть шлейку. Не треба, хай покаже. Все, зніми діда ще. Бо якщо кожен бронік будемо... Все, вставайте всі назад. Зараз, подожди. Нас сюди привезли. Ніхто не сказав, куди нас везуть, зачем. Нас завезли в сектор і лишили там без артподдержки. Нас крили до вчорашнього дня мінометами, гранатометами і всім остальним, градами, смерчами, фосфорними, вижигали в тому лісі, касетами. Виходили ми малими групами, виносили 200-х, 300-х. Оце, що лишилося, скільки нас в роті було? 110 чоловік. 110 чоловік. Оце лишилося 110 чоловік. Плюс ще, не буду називати підрозділ, який з нами, їхні бійці. А тепер кожен може по очереді висловити і додати щось. Я Плаченко Радо Васильович, 79-ї бригади, 9-та рота, 3-й батальйон. Вчора 3 мая на позиції змінили відділення на самому передку в 0 самий. Попали дуже великий обстріл з мінометами і градами. Моє відділення вся ушла, мене не предупредили, я залишився повністю до останнього цього всього. Я вийшов з окопа, нікого не було, це сам. Я заблудився в лісі, мене там покинули. І я по лісі блудив, поки не знайшов вінницьких хлопців з перший батальйон. Третя рота. Третя рота. Ти медик, з чим ти був? Да, я медик, мені дали калаша, я не служив в армії, мене поставили на передку, я взагалі не маю ніякого відношення з зброєю, я взагалі сам нічого не розумію. Ось така от ситуація, коротше, попали отак. Іди сюди. Дзвонили хлопці з 3-ї роти, цей перший батальйон дзвонили, сказали, що наше командування сказало, що він нам нафіг не нужен, робіть з ним, що хочете. Отака у нас армія. Такі у нас офіцери. Такі у нас офіцери навіть не думають за своїх солдатів, просто покидають отак, все. І от це я все, що можу сказати. Що я хочу ще додати, от з такими от раціями ми сиділи на першій в нульовій зоні. В нульовій зоні в нас взагалі рацій не було. Ні тепловізорів, ні ночників.
Скажи, або дай я сказав, що нами керують некомпетентні люди. Вийди сюди. Нами керують некомпетентні люди, які до військової служби не мають ніякого відношення. То бивші працівники поліції. Мінти, одним словом. Які хочуть собі зірочки на пагончики. А зараз вони хочуть нас назад ще навіть пів кілометра вперед відправити ще далі туди. Щоб нас там перебили, як собак. Нас артилерія хренячила, ми, блядь, в землю закапали руками. А що тут ні? Сьогодні нас построїли і хотіли ще раз відправити і розказують нам на 2 дні туди, посмінно, щоб ми їхали, нас завезуть, далі ми дійдемо і щоб ми передвинули ще на 500 метрів неізвісно куди. І все. Там ще лишилися бойці і командир роти, Яких? якого просто не хочуть виводити. Ми говорили, щоб їх вивели. Їх не хочуть, вони чекають там, де якесь майно забрати, непонятне майно. Вони там сидять, там наші пацани ще є, і вони не хочуть його зробити щоб для цього, щоб вивезти їх. За період той, що ми там були, я ні одного москаля не бачив. Я по них навіть не вистрілив ні одного патрона. Я копав собі окоп, ми копали бліндажі, що на нульовій позиції, що на першій лінії оборони. День і ніч. Ми спали в сутки по 4 години. Над головою літали снаряди від мінометів, ракети, гради, артилерія, їздили танки. Я сидів в тому окопі, я з автомата не стріляв. Я думав проти цієї артилерії, що я вирив собі сам могилу і там зляжу. Нас викидали як м'ясо, просто пушечне м'ясо. Кажуть, що займали ми одну позицію на нульовій і тримали її, а ми займали всі різні позиції і нас там лишали просто. І просто навіть ніхто не підходив за цілий день. Ззаді пулеметчики стоять, блін, а ми спереді стоїмо перед ними. А ззаді мінне поле, а куди відходити ми не знаємо. У нас ні ночника, ні рації, нічого, до нас навіть ніхто не підходив. Наших людей розстрілювали в упор, блін, дебіли, блін. Моє прізвище Бенжос Віктор, я головний сержант. Нас привезли сюди 25 числа квітня місяця 22 року. Після маршу, який ми зробили приблизно десь 900 кілометрів до місця дислокації, де ми зараз знаходимося, нас вночі вивезли другу роту. Другу роту нас вивезли на підкріплення 79-ї бригади. Нам не повідомили, нам сказали, що ми їдемо дивитися позиції і якби нас ознайомлять, а потім ми вже будемо на тих позиціях стояти. Тої ж ночі в селі Ставки нашу роту розбили. 200-ті, 300-ті. Наш командир батальйона, Будзиган. Він заїхав, він не знаючи ні обстановки оперативної, не знаючи ніякого розкладу, він заїхав на блокпост москалів, там підбили йому машину, він втік і в машині лишив всю батальйонну документацію. З нашими анкетами, з нашими прізвищами рідних і близьких, з номерами телефонів і повністю, яке в нас озброєння, чим ми воюємо, чим ми укомплектовані, хто ми такі і що ми себе уявляємо. І після цього він некомпетентна людина, яка не військова, яка не може вести бойові дії, яка не може організувати особовий склад, яка не може зробити нічого для того, він може тільки, і все, більше він нічого не може. Він тільки на емоціях, він синдром Наполеона, і він хоче нас всіх знищити, Він посилає нас виїзди тільки вночі, на позиції, яких ми днем не бачили, ми там не були, ми не знаємо ні місцевості, нічого, нас не попереджають, куди ми будемо відходити, Він вивозить нас як сліпих котенят, без засобів зв'язку, без засобів спостереження, без противотанкових засобів і хоче, щоб ми автоматами воювали проти танків. І потім він ще нас обзиває гамнюками, засранцями, що ми обісралися, і що ми дезертири. Хоча він ще ні разу з нами не приймав участі в бойових діях,
не знає, де знаходяться наші бойові позиції, тому що він там ні разу не був на тих бойових позиціях. І з останнього прикладу, 2 дні назад, він 18 чоловік вивів, доукомплектувати 3-ю роту, 18 чоловік. Одних кинув 8 чоловік в лісі за 100 метрів від 3-ї роти, сам відсидівся до утра в бліндажі, і втік, а нас 10 чоловік залишив в селі, ліман, і ми там цілу ніч виходили з-під мінометного обстрілу. Він навіть не сказав, І що там після три того троє. він ще сказав, що ми, засранці, обісралися, що ми сховалися, ми не дійшли до позиції. Хоча всі офіцери втікли. А до приїхали, позавчора прийшов спередка у нас 300-й товариш, і ранений в щуку. Його зразу на слідчий день зашили в щуку і привезли назад. Тупо. А вчора ми його виносили 200-м. Нам мали вивезти машину за ним, щоб його забрати. Так і ніхто не приїхав навіть туди. Ми просили другу бригаду, щоб її забрав його. А тепер вийдіть ті, хто до кого дзвонили і вимагали викуп уже. Говорю. Дзвонили до моєї старшої сестри, Назвись, хто ти, хто ти. казали, 100 тисяч гривень, якщо хочеш побачити свого брата живим, виплатити 100 тисяч гривень. Стоїть. Стоїть.